Як не впасти в депресію, про ментальне здоров'я. Детальніше поговоримо із Віталієм Луньовим, клінічним професором психології. Він зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Віталію, я вас вітаю. Слава Україні! Да, героям слава, вітаю вас. Пане Віталію, от, власне, всі ми зараз продовжуємо існувати в такому от режимі емоційної гойдалки. Я багато спілкуюся з людьми, вони кажуть, що от потроху починають звикати до от нових реалій. А скажіть нам, будь ласка, наскільки взагалі можливо звикнути до війни? Можу вас запевнити, що насправді можна звикнути до війни, і навіть на первинних етапах адаптації до війни і стресу, який викликаний війною і рештою небезпечних екстремальних ситуацій, в яких знаходиться зараз людина, таке звикання, так би мовити, до війни, мовою науки це як адаптаційний синдром, можемо його назвати, воно є, власне, дуже необхідним через те, що саме в цей момент може з'явитися те, чого ми, як фахівці, прагнемо. Це усвідомлення конкретною людиною власної норми життя. От, на жаль, вона зараз за таких умов має бути саме такою. На жаль, іноді те, щоб мати от гарячий чай, як зараз у вас на екрані показують, так щось вжити, поїсти, аби підтримати себе на кілька днів, от, на жаль, це є нормою життя. Але інших варіантів на той момент, коли ми перебуваємо саме в таких умовах, немає. Тому саме здатність адаптуватися до таких екстремальних кризових і воєнних умов є, власне, необхідною. І тому на певний період часу треба дозволити собі мислити в категоріях життя у воєнний час. Це неминуче. І здорова адаптивна реакція, така непатологічна, вона, власне, і пов'язана зі здатністю привлаштуватися до якихось аспектів нового життя, дещо змінити і дещо нового прагнути. От якщо три ці речі будуть збалансованими, ми можемо бути впевненими, що негаразди, які неминучі ще на певний період нашого українського життя, ми зможемо їх подолати та зможемо бути до них сильними. А наскільки це взагалі небезпечно для нашого психологічного здоров'я, і які от види психологічних порушень у нас зараз з'являються найчастіше? Ну, розумієте, як це не дивно, але дуже часто буває так, що навпаки, під час війни деякі розлади, особливо невротичної генези, вони навпаки стають більш такими, що ми їх стаємо здатними контролювати. Тобто часом деяка статистика стверджує про те, що навпаки, наприклад, невротичні розлади – це те, що може бути характерно для певної значної навіть кількості людей, вони пригальмовуються, а часом іноді зникають. У нас є навіть такі дослідження українського синдрому, які показують, що попри очікування того, що українці мали би десь зламатися в якихось аспектах, навпаки, в тих поведінкових паттернах відбулися такі проактивні зміни. Тобто, навпаки, є там десь близько 7-10%. Пане Віталію, як нас чути? На жаль, обірвався зв'язок. Будемо намагатися зв'язатися знову з паном Віталієм. Нагадаю, це був Віталій Луньов, клінічний професор психології. Продовжимо говорити про психологічний стан, про психологічне здоров'я українців. До нашого ефіру повертається Віталій Луньов, клінічний професор психології. Пане Віталію, зараз ми побачили включення нашої кореспондентки Олени Логінової про те, що постраждалим жителям Ірпіня і не тільки надають, хоч і тимчасово, але нове житло для того, щоб вони могли жити. А як це взагалі впливає на психологічний стан людей? Коли є, знаєте, як людина, яка перебуває в стресі, вона завжди має бути впевненою в тому, що те, що відбувається тут і зараз, вже є для неї безпека, за яких можливість забезпечення основних своїх потреб реалізується, то це вже, знаєте,
це стає певною гарантією на якийсь час для того, аби відчувати себе безпечно і спокійно, для переживання, зниження переживання тривоги та інших якихось таких посттравматичних аспектів. Це є вкрай важливим. Забезпечення стабільністю, бо коли є втрата всього, то відбувається, знаєте, навіть надмірна переоцінка дрібниць якихось. І тому іноді кажуть про те, що особам, які вимушено є переміщеними, їм навіть треба давати багато дрібних речей, щоб в них з'являлося відчуття того, що в них є дуже чогось багато, бо вони багато чого втратили. І тому, коли є така допомога, це безсумнівно фундамент психічного здоров'я. Бо психічне здоров'я чи ментальне здоров'я, воно не існує поза межами фізичного і матеріального. Ось про що треба завжди згадувати. Тому з самого початку, навіть в усіх аспектах реабілітації, психологічної, фізичної, ми з самого початку маємо нормальне фізичне функціонування людини. Це є першочерговим щодо подальшої психологічної. Пане Віталій, от люди втрачають і близьких, і своє майно. І, звичайно, це великий такий психологічний стрес. А скажіть, чи можна самотужки з цим справитися? Чи все-таки треба звертатися до фахівців? Знаєте, зазвичай людина самотужки це якраз і переносить. І більшість із нас, бо згадайте, наприклад, досвід свій чи досвід ваших близьких людей. Ми втрачали багатьох, але то була така звичайна смерть чи звичайна втрата. Тому переважно я хотів би наголосити на тому, що у будь-якої людини є достатньо ресурсів для того, аби це все опанувати. Коли їх не вистачає, тоді вже потрібна допомога фахівців, які можуть допомогти, бо вони в цьому всьому обізнані. Тому я би, знаєте, уникав би наративу того, що от всі зараз потребують психологічної допомоги. Чи прям кожному вона є необхідна в тому форматі, про яку можуть говорити спеціалісти. Ми напрочуд сильні, як нація, ми напрочуд сильні. Тому переважно ми здатні вистояти в таких умовах. В тих випадках, коли вже йдуть якісь патологічні процеси, чи дуже стає помітною зміна активності людини в повсякденному житті, чи вона вже починає переживати певні патологізовані стани, звичайно, тут потрібна підтримка фахівців. Це передусім психологи, а далі вже буде видно. Але знову ж таки повторюся, що українці доволі сильні. Дякую вам дуже за цю розмову і за те, що не дивлячись на поганий зв'язок, ми все-таки змогли обговорити ці дуже важливі питання. Гарного вам дня. Це був Віталій Луньов, клінічний професор психології.